Заторву і в жопу засуну. Скрепи сусідсько-федеративні в усій своїй духовній красі. У Новосибірську по голові від священника отримав випадковий кермувальник. Чоловік спробував було натякнути водієві церковника, що правила дорожнього руху, мовляв, написані для усіх. У відповідь бородань у рясі схопив водія за шию, притиснув до паркана і з десяток разів вдарив по голові. У хід пішов навіть символ віри – величезний хрест на ланцюгу, що священник зазвичай носить на пузі, а тут використав як кастет. Минулося без жертв, обидва учасники сутички написали заяви до поліції. В Україні тим часом заяву на звільнення написав чинний прем'єр-міністр. Понеділок, 11 квітня, нині на календарі. Добрий вечір, ми розпочинаємо спецкор. Майже 70 ворожих атак упродовж доби. На фронті, кажуть у штабі АТО, бойовики вкотре збільшили кількість та інтенсивність обстрілів. Заявляю про рішення передати обов'язки та відповідальність керівника уряду України. Він заявив, що йде. Я передаю вам відповідну заяву. Подивимо апарат. Та чи проголосує парламент за відставку уряду камікадзе і чи буде в Україні блискавично сформовано новий кабінет – велике питання. Оновлена і надзвичайно захищена. Від сьогодні в Україні ходитимуть нові 500 гривень без всевидячого ока. Двоє українських бійців зазнали поранення на фронті упродовж доби, що минає. У штабі кажуть про 64 ворожі атаки у напрямку позицій українських військових та прилеглих до передової житлових масивів. Понад півтора десятка разів терористи використовували великокаліберну артилерійську зброю. Найважча ситуація була поблизу Троїцького, Луганського та Саханки. Там бойовики відкривали вогонь з далекобійних гаубиць Д-30. З боку окупованої Саханки у бік наших опорників прилетіло та розірвалося ще й понад три десятки 120-міліметрових мін. Не стихає вогонь і на ділянці між Горлівкою та Ясинуватою та біля Авдіївки. Тривали ворожі мінометні обстріли упродовж доби і на Світлодарській дузі. Найбільше стріляли бойовики по Зайцевому та Майорську. У Генштабі водночас запевнили, що нині жодних обмежень для українських військових на вогонь у відповідь, аби зупиняти атаки бойовиків, не існує. У Мар'їнці сьогодні на тамтешній вулиці Тельмана близько 3-ї години дня ворожий снайпер важко поранив 56-річного місцевого мешканця, що працював на власному городі. Врятувати чоловіка не вдалося, він помер дорогою до лікарні. Напередодні на цій самій ділянці фронту бойовики спробували було вкотре піти на штурм. Українські бійці, як і годиться, відповіли вогнем і знищили цілий опорний пункт противника. Ганна Бока побувала на околицях Мар'їнки, де за лінією фронту тепер просто одна із міських вулиць. Гавкну, зараз ще дві ходять. Сусід виходить, тебе виходить. Все, ми виходимо, ми живі, живі, все. І вже розказував, хто десь ховався, де хто був. Це пані Наталя. Жінка показує свій двір, у ньому все як решето. Фасадну частину вже навіть не ремонтують, просто на ніч затуляють вікна. Але не скаржаться, за 2 роки війни тут навчилися радіти головному. Інсульт пережила, що ще далі. Якщо не буду я сміятися і сама себе тримати в руках, можна свободно тронутися умом. І руки трусяться зразу, як починає споминати. І вилибаємося, плачемо всі. Цього разу вулиця сходиться пожуритися за спопелілу хату пана Миколи. Господар показує, згоріло все. У його будинок вже 5 разів залітали міни. Лише минулого тижня вкотре майже завершив ремонт, поставив нові вікна, перекрив дах. Та нині з хати знову видно небо. Димаром виложили, були. Не було ж ні димаря, нічого. Чоловік каже, дивом цієї ночі не спав удома. Донька у день попросила приглядіти за онукою, а вже увечері за хатою грів увесь фронт. І ще й на другий день он щось догора на боці окупантів. Ніс весь горів. Ну, там поля, я розумію, і трава, от це все вигорала, камиші. І в них, блін, дожили, що ну, там ліс, все горіло. То курить ціла позиція терористів. Напередодні тут наші армійці витримали 9-годинний бій. Пробійте його! Це не був наступ. Вояки називають одразу кілька причин, чому по них так сильно тут гатять терористи. Дострілюють гумконвоя, головне, тримають у напрузі не їх військових, а місцевих. Не жаліють бойовики і своїх. Того вечора після поразки ранених поплічників дострілювали прямо на полі бою.
хтось робив, видно, обхід, тому що було видно, що запалюється на кілька там секунд фонарик, секунд там на 10, і пістолетні постріли. Тим часом пані Валентина знову йде до сусідки з клунком. Шапка, шуба в мене там лежить. На вечір у підвал ховатися буду. Але пані Наталя їй зажуритися не дає. У неї для журналістів ще одна історія, як із сім'єю Одмін рятувались. Мій у двору калітку, вона впала граната перед нами, і ми живі є. Вона не розорвалася. Отак. Нічого, виживемо. Аби ми живі остались, построїмо, ще поставимо. Ганна Бока, Ігор Ткач, Вадим Орехова, спецкор 2+2. Він пережив пекло Дебальцевського котла. Разом із товаришами зі 128-ї гірсько-піхотної бригади під залпами ворожої артилерії та танків боєць із позивним «Батон» не побоявся прорватися в оточене бойовиками селище Рідкодуб, аби врятувати поранених побратимів. Навіть після свого серйозного поранення хлопець до останнього допомагав іншим бійцям, аж поки не втратив свідомість. От у мирному житті воїн виявився непотрібним державі. Лікується чоловік власним коштом, ба більше, справжнього героя війни Микиту Хлєбнікова тепер звинувачують ще й у дезертирстві. Євген Назаренко розповість його історію. Микита – доброволець. Після Майдану одразу пішов у військкомат, ставши солдатом легендарної 128-ї гірсько-піхотної бригади, яка після Дебальцевської операції отримала назву «Залізна». Хлопця було поранено під час оборони селища Рідкодуб. Микита – один із небагатьох, хто відважився під вогнем витягати поранених та загиблих українських оборонців. Ми знаходились тоді на сусідньому блокпості на Балу. Ну і вийшло так, що у мене аптечки, і мало хто согласився тоді прориватися і вивозити туди ранених. З боями Микита з побратимами дісталися Рідкодуба та почали евакуацію поранених. Аж раптом ворожий артилерійський снаряд поцілив прямо у БМП 128-ї бригади. Здетонував БК, Микиті заднім люком затисло ноги. Він все одно вибрався з охопленою полум'ям машини і до останнього намагався допомагати хлопцям. Я тоді виліз. З ушей кров була, нога як-то у мене, чуть-чуть пальцями не в ту сторону смотрела, перекрутила колено. Ребята говорять, що я ще з цією ногою, мабуть, секунд 30 попитався побігати, щось поділити і потеряв сознання. Вже непритомного хлопця доставили у госпіталь. Ліва нога не дуже постраждала. От на правій розрив меніска, хрестоподібних зв'язок, запалення кісткового мозку. Коліно бійця збирали буквально заново. Він пережив 8 операцій і, що особливо дивує, все за власний кошт та за допомогою волонтерів. Держава не дала ні копійки. До того ж Микиту звинуватили у дезертирстві та відкрили кримінальне провадження. Це проста просто бюрократія. Я відмовився комісуватися, поки мене не вилічать. Щоб не вийшло так, як от на даний момент я знав, що мені потрібні будуть операції, і я не залишився просто на вулиці. З елементарними довідками Микиті, що майже не ходить, потрібно було їздити в штаб 128-ї, аж у Мукачеве. Бійця це не зламало. Більше того, з волонтерами Микита їздить в АТО та допомагає забирати наших загиблих. Поїхали в цю погоду, коли все замило, де Дніпропетровськ, Харків, Донецьк, все було закрите, все, Одеса була закрита, в цю мітель полетіли. Бувало таке, що Микита виходив з лопатою, зі своєю ногою, виходив, викапував машини, щоб ми проїхали. Загиблого бійця привезли в його рідне селище. Микита на Милицях організував похорон зі всіма почестями героя, який віддав життя за Україну. Микита Хлєбніков не здається. Попереду в нього ще одна операція. Де брати кошти, невідомо. Адже держава досі ігнорує солдата. Попри це, хлопець мріє стати на ноги і повернутися до своїх на фронт. Євген Назаренко, Вадим Литвин, спецкор 2+2. Із надією, що небайдужі українці відгукнуться, ми розмістили історію Микити Хлєбнікова з усіма контактами бійця та необхідною фінансовою інформацією у розділі «Допомога» на сайті телеканалу 2+2 у всесвітній мережі. В Україні новий керівник Південного оперативного командування Збройних сил. Забезпечувати боєздатність та функціонування військового формування буде бойовий генерал Андрій Грищенко, який командував до того у зоні АТО 72-ї окремою механізованою бригадою. Попереднього командувача перевели на посаду в Київ. Там він відповідатиме, серед іншого, за мобілізацію військовослужбовців. Також на Одещині планують розпочати будівництво нового навчального центру та полігона військово-повітряних сил. Командування військово-морських сил розміститься на території 6-ї станції Великого Фонтана. Найближчим часом, обіцяють Міноборони, буде ухвалено рішення щодо того, чи залишатиметься керувати військовим флотом України Сергій Гайдук.
Там буде і штаб, там буде і житло для військовослужбовців, там буде і все необхідне для управління військово-морськими силами. І це буде перше сучасне таке містечко для того, щоб Збройні сили могли виконувати завдання. Щодо керівництва військово-морськими силами, я хотів сказати, що в мене є претензії до команди, що я думаю, що рішення з цього приводу прийме президент України. 126 військовослужбовців загинули чи були поранені минулого року через звичайне пияцтво. Сотні бійців ходили в самоволки, трапляються дезертири та командири, які торгують контрабандою. У Міністерства оборони кажуть, що увірвався терпець. Воно підготувало проект закону за номером 4210 про посилення відповідальності військовослужбовців. Депутати вже кілька разів ігнорували його у сесійній залі. Втім, військове керівництво каже, чекати далі просто не можна. Про інструменти приведення дисципліни у війську до рівня бездоганна. Станіслав Фещенко. Це лютий 2015-го. Комбат Київської Русі дає оцінку протитанковій батареї, яка самовільно покинула поле бою. Наголошує, що просто не мав часу дати прочухана окремому підрозділу. Я нікого не називаю дезертирами. Далі пусть оцінку їх діям дають відповідні органи. Зараз мені займатися ними нет просто тупо времени. Мені просто подорвали моральне состояние. А ось стаття за це порушення в новому законопроекті 4210 про дисципліну військовиків, який підготувало Міністерство оборони. Відмова від виконання законних вимог командира тягне за собою накладання штрафу від 70 до 145 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт з утриманням на гауптвахті на строк до 10 діб. Костянтинівка. П'яні військові переїхали жінку з дітьми. Луганщина. Старший сержант Ігор Яцунда загинув у п'яній бійці з однополчанами. Нетверезих солдатів їхні ж колеги називають аватарами. Для них своя стаття. Розпивання алкогольних напоїв тягне накладання штрафу від 70 до 145 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арешт з утриманням на гауптвахті на строк до 5 діб. Я на блокпосту із трьох погибших, яких я тіла бачив, були два п'яних. П'яне самокаліцтво, самогубство, підірвані задля розваги гранати. У Міноборони це називають небойовими втратами. Вони чималі. У 2015 році у Збройних силах внаслідок вживання алкогольних напоїв мали місце загибель, травму 126 військовослужбовців. Із них 66 в районі проведення АТО. Але тепер не тільки алкоголізму готують бій. У новому законі є статті за самоволку, псування зброї, використання, скажімо, військової машини для власних потреб. За деякі порушення штрафами і гауптвахтою карають і нині. Але скарга на солдата-зловмисника має пройти через командира найвищого рангу чи міліцію. Ні ті, ні інші на такі дрібниці часу не мають. Чоловік, який самовольно покинув воїнську частину або дезертував, мы должны обратиться сначала в милицию, а у милиции, если будет на нас время, они обратят на это внимание. За новим законом подавати на бійця до суду дозволять безпосереднім командирам, навіть взводів. Суд призначає штраф. Найпопулярніше покарання – 145 мінімумів – це 2465 гривень. В Міноборони сподіваються, що закон, який кілька разів відкладали, парламент ухвалить цього тижня. Ну а фінальним акордом тут анонсували створення військової поліції. Щоправда, раніше, 2018 року, вона навряд чи з'явиться. Станіслав Фещенко, Дмитро Сапронов, спецкор. Стоп-машина. Волонтери в паніці. Переправляти нерозмитнені авто для фронту тепер буде набагато складніше. Ще кілька тижнів тому у цьому волонтерам допомагала СБУ. Тепер ситуація змінилася. Благодійники вперед рисували до Мінсоцполітики, щоби там визнавали машину гуманітаркою. Але це, на думку волонтерів, набагато ускладнило і забюрократизувало процес допомоги війську. Волонтери просять державу повернути стару процедуру розмитнення, інакше допомагати армії машинами припинять узагалі. Євгеній Гарков вивчав ситуацію. Безполезно, 100 разів його переробляти, якщо воно не робиться. Спецпризначенці Казбек і Тату намагаються укотре вже зрозуміти, що не так із їхньою бойовою машиною. Мені 43 роки, їй 42.
Але навіть такому мотлуху вони раді. Авто подарували волонтери, а держава дала тільки важку техніку. Якби не цей УАЗ, похліб чи в штаб їздили б на важезному, ненажерливому Уралі. Але скоро так і буде, каже Віталій. Його волонтерська організація відправила на фронт понад півсотні нерозмитнених авто. Раніше у цьому їм допомагала СБУ, а тепер відфутболили до Мінсоцполітики. Якщо раніше на те, щоб купити машину, да, ми витрачали там ну, скажімо, таку кількість роботи, то зараз це буде от стільки. Каже, раніше процедура була проста. Командир військової частини пише листа до СБУ з проханням пропустити авто. Спецслужба листа перевіряє і дає добро. Тепер лавочку закрили. Чому СБУ, так би мовити, припинило співпрацю з волонтерами в цьому напрямку, нам на камеру пояснювати не стали. Натомість надіслали ось такого листа-відповідь, де значиться, що надання дозволів для ввезення на митну територію України автомобілів, придбаних волонтерами для військових, не відноситься до компетенції Служби безпеки України. У Мінсоцполітики паніки волонтерів не розуміють і кажуть, процедура залишиться простою. Авто для АТО просто віднесли до класу гуманітарної допомоги. З боку донора потрібен дарчий лист і потрібні документи на автомобіль. З боку отримувача необхідна заява на визнання даного автомобіля гуманітарною допомогою, необхідний план розподілу, де буде вказано, в яку частину буде це передаватися цей автомобіль, і необхідний лист набувача військової частини. На все мінімум 5 документів і 5 днів очікування. Та для волонтерів ця тяганина і кістка в горлі. Автомобілів десятки, а час іде на хвилини. Последние дни, насколько я сейчас осведомлен, и эту процедуру, в принципе, приостановили. Пётр родом з України, 15 років мешкає в Данії. У вільний час шукає та переправляє авто для наших вояків. 2 тижні їхні машини до України не пускали. У многих людей руки просто опускаются. Ну зачем напрягаться, если это никому не нужно? Конвеєр рушив сьогодні. У Мінсоці кажуть, затримка була через певну плутанину, але зараз машини вже у військових. Волонтери переконані, збої будуть частішими. У нас є 2 варіанти. Тобто перший – це ми просто починаємо давати хабарі людям, яким перетягують машини через кордон, фактично давати хабарі тому самому СБУ, ну насправді, або прикордонникам. Друге – це ми просто закриваємо лавочку. Ми зробили багато машин вже. Я думаю, що, в принципі, якщо це не сильно потрібно державі, то, мабуть, це нам теж не сильно потрібно. Тим часом військові вже чекають часу, коли таки доведеться їздити по хліб на БТРах. Ну, звісно, без волонтерських машин взагалі буде важко дуже пересуватися. Євгенія Гарков, Євгенія Цвітанська, спецкор 2+2. Європейська комісія запропонує скасувати візи для українців, незважаючи на результати референдуму у Нідерландах. Про це із посиланням на джерело в керівництві ЄС повідомляє агентство Reuters. Питання розглянуть уже, кажуть, цього місяця. Утім, за словами співрозмовника агентства, пропозиція містиме одне застереження. Країни ЄС зможуть тимчасово відновлювати візи, якщо потерпатимуть від напливу мігрантів. Аби безвізовий режим запрацював, пропозицію Єврокомісії ще мають схвалити більшість країн-членів ЄС та Європейський парламент. Заява про відставку чинного прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка вже у Верховній Раді. Її на засідання Погоджувальної ради прем'єр передав через лідера фракції Народного фронту Максима Бурбака. Відтак, вже завтра, в теорії, за відставку очільника кабінету парламент зможе проголосувати. Та чи буде відставка Яценюка і чи означатиме відхід урядового стернового від справ, що мерщій буде створений новий уряд? Велике питання. У 2 фракцій – блоку Порошенка та Народного фронту, які планують створити нову коаліцію, голосів у буквальному розумінні в обріз. Володимир Борисович, я передаю вам відповідну заяву. Міг би просто направити до секретаріату парламенту, але передав публічно через лідера своєї фракції. Хай там як, заява про відставку Арсенія Яценюка зареєстрована, її можуть розглянути у парламенті хоч завтра. Я розумію, що це був такий виважений і гідний вчинок. Володимир Гройсман став на крок ближчим до прем'єрського крісла, але мінімальних 226 голосів, необхідних для створення коаліції, офіційно і досі немає. Юрій Луценко запевняє, заяви на вступ до БПП є. У вівторок про них оголосять. Народний фронт від збору голосів під прем'єра Гройсмана самоусунувся. Але голосувати хоче невідкладно. Ми наполягаємо, щоб всі кадрові рішення були прийняті завтра.
Тобто це і кандидатура щодо прем'єр-міністра, раз, щодо складу уряду, два, програма дій уряду, три, і додаток до коаліційної угоди. Несміливе бажання підтримати кандидатуру прем'єра Гройсмана, окрім блоку Порошенка та Народного фронту, намітилося у послідовних опозиціонерів. У «Батьківщини», «Самопомочі» та «Радикальній партії» майбутній уряд не викликає таких сподівань. Якщо програма буде направлена для людей таким чином, щоб вирішити ключові, нагальні, важливі питання, які сьогодні турбують суспільство, то не виключено, що ми підтримуємо. Навпаки, вважаю, що формування в неконституційний спосіб коаліції за участю тушок, призначення уряду Гройсмана – це шлях до узурпації влади. Прямих відповідей про персональний склад реформаторів зі свого кабінету Володимир Гройсман уникає. Каже, консультації тривають. А за мною не заживіє. Я вмію працювати 24 години на добу. Про перспективу обійняти ще одну вакантну посаду – генерального прокурора України – несподівано заговорив Юрій Луценко. Хоча ані необхідної для цього юридичної освіти, ані 10 років юридичного стажу у нього немає, президент мав із Луценком розмову. Не секрет в тому, що чинне законодавство не дозволяє мені бути кандидатом генерального прокурора. Коли мені поставили запитання, а якщо законодавство буде змінено, чи ти готовий, я сказав, що я не хочу, але готовий. Через непевність політичних розкладів кадрові питання ще не вносили до парламентського порядку денного, але його готові змінити будь-якої миті. Про всяк випадок і наступний тиждень для депутатів – робочий. Прем'єр-ряда не обіцяє бути блискавичною. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Спецкор, 2+2. Тим часом тисячі людей вийшли на вулиці мальтійської столиці міста Валета, вимагаючи відставки тамтешнього прем'єр-міністра. Усе через той такий офшорний скандал. Опозиціонери скликали людей під свої знамена після того, як стало відомо, що двоє членів уряду мали стосунок до фірм, зареєстрованих у Панамі. Прем'єр-міністр країни Джозеф Мускат безпосередньо в офшорному скандалі помічений не був, однак його противники упевнені, урядовець втратив моральне право очолювати країну. Від заступника генерального прокурора України до підозрюваного у злочині. Сьогодні Віталія Каська викликали на допит до колись такої рідної йому генпрокуратури. Екс-заступника генпрокурора звинувачують у шахрайстві. Сам Касько заявляє про свавільне переслідування за його боротьбу з корупцією. Як чубляться колишні та теперішні прокурорські, більше розповість Олександр Загородний. Київ, ніч, театр Франка. Віталія Каська перепиняють колишні колеги з генпрокуратури. Поїхати геть Касько не може. Двері його авто облиті якоюсь рідиною і не відчиняються. Колишньому заступнику генпрокурора доводиться слухати повідомлення про підозру. Звинувачення серйозне. Шахрайство. Стаття тяжка. До 12 років позбавлення волі. Доручаємо вивчити повідомлення про підозру Каську від ВВМ. Київ, ранок, український кризовий медіа-центр. Саме тут Віталій Касько 3 місяці тому заявив про свою відставку з посади заступника генпрокурора України. Говорив тоді про корупцію у стінах відомства. Саме Касько розслідував справу діамантових прокурорів. Колишнього заступника прокурора Київської області Олександра Корніця і екс-першого заступника керівника головного слідчого управління генпрокуратури Володимира Шапакіна затримали торік за отримання 3 150 000 гривень хабара. Також під час обшуків у Шапакіна вилучили 400 тисяч доларів, а у Корніця – ювелірні вироби, 65 діамантів і автомат Калашникова. Про корупцію в генпрокуратурі та переслідування Касько говорить і сьогодні. Єдиною метою є свавільне переслідування мене за ті погляди, які я висловлював щодо реформування прокуратури і боротьби з корупцією в прокуратурі, а також щодо певних посадових осіб, які займають високі посади в державі. Оперативно за якусь годину збирають журналістів у Генеральній прокуратурі. Пояснюють, Каська не переслідують. Його звинувачують у приватизації 2 квартир, які він отримав. Квартири у Києві і одна з них велика. Він отримав однокімнатну квартиру в якості службового житла площею 48 метрів квадратних у місті Києві. Така практика є. Прокурори, які працюють в органах прокуратури, знаходяться в чергах, отримують службове житло. Він знов подає документи на отримання службового житла. Тобто повторно. На цей час він вже отримує таку квартиру 155 метрів квадратних. Площа зовсім інша. На Дружбі народів.
Прокурор переконує, другу квартиру Касько отримав обманно, бо сказав, що живе з дідусем, мамою та сестрою без Хатченками. На допит у слідчого управління Генпрокуратури Віталій Касько сьогодні таки приходить. І з годинним запізненням. Колишнього прокурора не допитують. У слідчого цей час уже інші справи. Замість проведення якихось слідчих дій нам вручили чергову повістку для явки на завтра. Підозр не вручили, чекаємо завтра пояснення, що від нас будуть хотіти. Про приватизовані квартири Касько нічого не розповідає. У Генпрокуратурі обіцяють, що це лише початок великого розслідування. Будуть перевірені абсолютно всі прокурори, і пан Касько не є якесь там виключення. Натомість у квартирному питанні звинувачують тільки Каська, який пішов з Генеральної прокуратури, голосно гримнувши дверима. Як добре, що вони почали тут чубитися. Ми нарешті знаємо, як вони тут живуть, прокурори у Генеральній прокуратурі України. Люди добрі, їм вдалося створити комунізм. Ніяких грошей. Написав заяву, отримав квартиру. Написав ще одну заяву, знову квартиру. Але чому вони так до нас ставляться? Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор, 2+2. Відеодоказ з'явився у справі про побиття правоохоронцями вінницького студента. На записі з камери спостереження видно, як у відділі поліції даївці лупцюють беззахисного юнака з хворим серцем. В інтернеті це відео з'явилося тільки тепер, а от у прокуратурі, виявляється, картинку вивчають уже 4 місяці. Проте досі спромоглися розгледіти на відео лише перевищення службових повноважень і лише одним із інспекторів. Він значно нижчий, на зріст худорлявий і зовсім не чинить опору. Кремезний даїшник б'є його перед камерою, а згодом у кабінеті, де не було відеонагляду. 20-річного студента патрульні зупинили вночі і звинуватили у вживанні алкоголю. Він запевняв, переніс операцію на серці, тому спиртне не вживаю. Погодився пройти тест, але, каже, даїшники вимагали грошей і погрожували. Він вдягне мене в кайдани, забере мої особисті речі, мої документи, вилучить мої кошти та підкине мій автомобіль. Якісь такі речі, сказав так, я знайду навіть тоді, якщо там нічого не буде. Він намагався втекти, але його упіймали і доправили у відділок. Там одразу ж застосували силу. Ударив кулаком в голову, я відскочив назад, потім він ринувся до мене, взяв мене за шиї. І потім мене вже кинули на землю в наручниках і почали бити руками та ногами. Ледве живого сина з міськвідділку забрала мама. Струс мозку, забій почки, садини та... Важкий стан у нього був. Лікарі перехвилювалися, тому що люба гематома йому загрожувала його життю. Проблема була розігнати тромби, які були від побоїв ногами в голову. У поліції кажуть, обидва співробітника дає невдовзі. Після інциденту звільнилися за власним бажанням, а черговий відділку, який не зупинив розправу над затриманим, працює і досі. Немає підстав для його звільнення, тому що він проходить свідком по кримінальному провадженню. Якщо його статус буде поміняється, його може слідчий за ухвалою суду відсторонити від виконання службових обов'язків, але це у разі, якщо він буде обвинувачуватись у скоєнні злочину. Працівник міліції стояти і руки в брюки наблюдати за цими всіма діями. Я не розумію, так. Для чого ці працівники міліції там зовсім стоять на цій службі. У прокуратурі, яка вже 4 місяці розслідує справу, підозру у перевищенні службових повноважень пред'явили лише одному правоохоронцю. Наносив удар рукою в голову, потім здавлював органи шиї руками і коли повалив на підлогу потерпілого, спричинив йому удар ногою в область нирки. Інший працівник таких даних на відеозаписах не зафіксовано, щоб спричиняв тілесні ушкодження. Але його дії ми також паралельно досліджуємо для того, щоб надати вірну кваліфікуючу оцінку. Дії чергового, у присутності якого били студента у прокуратурі, теж поки не оцінили. Але обіцяють, уже невдовзі справу передадуть до суду. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, 2+2. На Рівненщині затримали групу працівників поліції та співробітників СБУ, які займались розбоями та кришуванням нелегального видобутку бурштину. Перевертні у погонах приходили до скупників і тих, хто відмовлявся платити за кришування, просто грабували. Діяли зловмисники у масках, однак людям таки вдалося упізнати у групі кількох поліцейських. Скупники звернулися до прокуратури, силовики провели 11 обшуків. У домівках 4 силовиків виявили 270 тисяч гривень, зброю, патрони та гранату. У гаражі, де збиралися підозрювані, знайшли ще 7 автомобілів, завантажених мотопомпами, шлангами, генераторами, пожежними рукавами та іншим крамом для видобутку бурштину.
Поліцейським та СБУшнику, яких підозрюють у розбоях та кришуванні, загрожує до 15 років за ґратами. Нині відомо про кілька епізодів розбійних нападів, але слідчі підозрюють, що таких випадків було значно більше. Здійснювали вони ці розбійні напади в масках. Окремі з цих осіб вони ці маски знімали, коли вже сідали в автомобіль. Люди впізнали окремих працівників поліції. При здійсненні останнього грабежу особи, яких вчинили грабіж, також вказали, що до нього має відношення працівник Служби безпеки. Атошники змагаються за перемогу тепер уже не лише на лінії розмежування, а й між собою на футбольному полі. Перший чемпіонат серед ветеранів Східної війни розпочався у Київській області. Групу підтримки годують солдатською кашею, а самі футболісти з гордістю виходять на зелений газон під прапорами власних бригад чи батальйонів. Про футболістів, розвідників, артилерістів та кулеметників – Наталя Нагорна. Прапор батальйона імені генерала Кульчицького. Вони готуються вийти на футбольне поле під прапорами своїх батальйонів. Це тільки здається, що звичайні футболісти. Капітан Вишгородської збірної насправді старший стрілець, призовник першої хвилі 72-ї бригади. Младший сержант. А тут капітан. Да. Ну, повисили, але щоб вони понизили. Кожна збірна, наче окрема тактична група. Ті рода практично приставлені. Нападаючі у нас розвідчики, снайпера. Захисники у нас реактивщики. Вони сьогодні знову у формі, але не у військовій, у спортивній. Захисники України сьогодні також і напівзахисники, і голкіпери, і навіть нападники у хорошому футбольному сенсі. Судді теж готові до оборони, але жалкують не військові. К сожалению. Ми теж патріоти, защитники нашої країни. У футбольній лізі учасників АТО наразі 10 команд, з них 9 тих, хто воювали, і одна тих, хто допомагала, збірна команда волонтерів. Переможець буде відомий уже у червні. Цей чемпіонат розпочинають із хвилини мовчання. Під звуки гімну капітани команд піднімають прапор разом. Першими грають охорона Генерального штабу зі зв'язківцями. Ми хоч і маленькі молоді, але покажемо клас. Дамо бій джентльменський. Ну а чого перезувати? Вийшли, виграли і пішли. Перед початком матчу групи підтримки підгодовують солдатською кашею. З м'ясом, ну там. Свіжі сили відразу витрачають, аби футболісти розуміли, наскільки рідним важлива перемога. На полі для футболістів сьогодні грав оркестр 101-ї бригади. І вони ж сьогодні і грають першими. Тому і групи підтримки найбільші дудки. Нагорна, Володимир Ситюк, спецкор 2+2. Оновлена і надзахищена від сьогодні в Україні. У використання потрапляє нова купюра номіналом 500 гривень. Це зразок 2015 року. Нова банкнота має 22 елементи захисту. З них абсолютно новий так званий спарк у вигляді розгорнутої книги. Елемент змінює колір, якщо купюру нахиляти під різним кутом. Ще одна новація – стрічка, на якій вказано номінал банкноти. Вона теж змінюється відповідно до кута нахилу. Портрет Григорія Сковороди змістили до центру банкноти, трохи змінили кольорову гаму, а на звороті купюри перебрали знак у вигляді трикутника з оком. Банкнота зразка 2006-2015 року буде знаходитися в обігу одночасно. Прошу звернути увагу, що громадянам не потрібно обмінювати банкноти зразка 2006 року на нові. На тім маємо взяти нетривалу перерву. Інформаційний підсумок понеділка, 11 квітня, в ефірі стане традиційно о 23:30. Тоді зустрінемось знову. Не пропустіть, говорити нині є про що.